Візит політичного десанту до Києва у переддень чергового засідання у форматі «Рамштайн». Обговоримо з політологом Андрієм Вігірінським. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго ранку. Пане Андрію, ну от, власне, такі гості і вчора, і сьогодні вже в Києві. З чим це ви можете пов'язати? Ви знаєте, характер, власне кажучи, і повноваження гостей, вони говорять самі за себе. Тобто ми в цілому з вами говоримо про представників оборонних відомств, а з огляду на календарне завершення поточного року і необхідності формувати плани, стратегічні плани і української оборони, і, власне кажучи, для наших партнерів, обсягу допомоги, яку вони нам нададуть, і з якою ми зможемо досягати цих стратегічних планів, він, власне, визначає характер зустрічі. Те, що можна було сказати на офіційних, скажімо, зверненнях чи на офіційних прес-брифінгах, ну, власне кажучи, було чітко озвучено. Да? Це сигнал про підтримку, про лідерство Сполучених Штатів. І я думаю, що пан Пісторіус висловиться про те, що Німеччина залишається віддана своїм зобов'язанням, пов'язаним з наданням допомоги Україні. Це, власне кажучи, та частина, яка є загальною, зрозумілою, але не зовсім конкретизованою. Да? Нам би хотілося зрозуміти, в першу чергу, від Сполучених Штатів, ну, а вже в свою чергу, як в тому числі похідна, це і зобов'язання Європейського Союзу щодо того, якою буде підтримка військова в першу чергу, ну і безпосередньо фінансова України на наступний рік. Саме ці плани, вірогідніше за все, і будуть обговорюватися в тій частині зустрічі з українським військово-політичним керівництвом, керівництвом Міністерства оборони, які, ну, не потрапляють, власне кажучи, під об'єктиви фото- і відеокамер. Чому саме так? Ну, вірогідніше за все, голова Пентагону розуміє, який законопроект чи який біль буде внесений, чи який обговорюється на рівні представників Республіканської демократичної партії, який буде розглядатися після Дня подяки в Сполучених Штатах. Ну, вірогідніше за все, він, власне кажучи, і узгоджує з нашим керівництвом те, що, ну, ті складнощі, які долає сьогодні адміністрація Байдена в частині виділення суми, вони до певної міри можуть змінити характер бойових дій, ну, на, ну, скажімо, безпосередньо на 2024 рік. І з огляду на обмежені можливості, а ці можливості справді будуть обмежені, це, власне кажучи, все інформаційне поле на це, ну, наголошує і підкреслює. Ми повинні адаптовувати свої військові заходи. Те, що, ну, це відбувається перед час Рамштайну, ну, власне, немає тут ніякої сенсації. Ще свого часу пан Резніков, будучи міністром оборони, пояснив, що графік зустрічі в форматі Рамштайн, він передбачає, ну, як мінімум, довгострокове планування, серед якого є черговість зустрічі. Одна зустріч в певний місяць відбувається в очному форматі, одна, відповідно, в форматі онлайн. Ну і зараз ми з вами готуємося до зустрічі чергової листопадової, яка визначить там характер поставок і зобов'язань партнерів на грудень місяць, ну, саме в форматі онлайн. Тому поки що я думаю, що цей формат Рамштайн, він не буде, ну, скажімо, якимось проривним чи знаковим, про який ми зможемо говорити там з прив'язкою до якогось подолання, скажімо, тих обмежень щодо постачання, які у нас існують станом на сьогодні. Ми не говоримо ні про крилаті ракети з Німеччини, ми не говоримо про додаткову партію Атакамс. Але в цілому, на наступний рік, я думаю, що, в принципі, січневе засідання Рамштайну, січневе, лютневе, вони повинні дати нам розуміння, ну, того, ну, на що готові наші партнери в частині допомоги з урахуванням своїх ризиків і своїх інтересів. Бо, власне кажучи, обмеження щодо постачання, вони якраз опираються не на відсутність фінансів, а на оцінку ризиків для своєї безпеки нашим партнерам. Пане Андрію, ну от цікаве слово ви повернули нашу бесіду. А як ви вважаєте, от все-таки оцей візит Ллойда Остіна, це такий посил для Росії, що все-таки найголовніший партнер України підтримує Україну і буде далі підтримувати? Можливо, для європейських партнерів, що дивіться, ми підтримуємо, і давайте ви теж допомагаєте ще більше. А можливо, навпаки, цей посил для конгресменів, що так, ми не прийняли в своєму бюджеті зараз от допомогу для України, але давайте приймати. Як от ви вважаєте?
Ну, я думаю, що по третьому варіанту їм в них достатня комунікація безпосередньо в Вашингтоні, ну, після того, як вони відсвяткують і завершаться в них двотижневі канікули, для того, щоб пояснити, що ми підтримуємо, тому давайте приймати. Ну, і це зрозуміло, тому що Сполучених Штатах в цілому президентська форма правління з певними обмеженнями, які вносять в діяльність і в повноваження президента, відповідно, парламент. З приводу європейських партнерів, це друга опція, про яку ви зазначили, європейські партнери, ну, декілька тижнів тому організували такий дипломатичний десант в напрямку Сполучених Штатів саме з метою з'ясувати, наскільки глибинною є проблема з фінансуванням і підтримкою України з боку Сполучених Штатів для того, щоб напрацювати співмірні заходи підтримки. Тобто ця солідарність, яка існує у партнерів, вона в тому числі є солідарністю в частині обсягів. Тобто ми з вами, на жаль, ну, є очевидцями комунікації заочної там європейців і американців, да, коли одні представники політичного естеблішменту зазначають, що якщо Сполучені Штати зменшать обсяг підтримки, то Європі треба готуватися, щоб цей обсяг підтримки компенсувати. Проходить декілька днів, Європа каже: ой, ну ви знаєте, ми при всіх можливостях не так, щоб все те, що Сполучені Штати не зможуть допоставити, зможемо компенсувати. Тобто це такі європейські країни, ну і плюс, не говорячи про бюрократичні складнощі, пов'язані з узгодженням пакетів допомоги як військової і політичної, які зараз блокуються окремими представниками Європейського Союзу, вони так само є, знаходяться фактично в політичній залежності від рішення в першу чергу Конгресу Сполучених Штатів і адміністрації Байдена щодо 24-го року. Ну, а з приводу сигналу Російської Федерації, Російська Федерація, попри заклики, які часто лунають від її політичного керівництва на кшталт «припиніть постачати зброю, конфлікт завершиться», вони цілком усвідомлені в тому, що, ну, Захід буде продовжувати надавати допомогу Україні. Ну, в зворотньому випадку, це підірває як довіру взагалі до ліберально-демократичної моделі управління країнами, підірває фактично зобов'язання Сполучених Штатів перед іншими союзниками, які знаходяться перед ризиками міжнародного характеру, військового характеру, мова в першу чергу про азійські країни, Японію, Південну Корею, мова про союз АУКУС за участі Австралії, Великобританії. І якщо одних партнерів на півдорозі, власне кажучи, залишають без допомоги, де гарантія того, що Сполучені Штати не зроблять того ж самого по відношенню до іншого стратегічного для себе регіону? Тому, ну, тут сумнівів, власне, ні у кого немає, що допомога буде. Єдине питання, ну, то це універсальне поняття допомоги і безстроковість допомоги. Да, ми будемо з вами завжди, ми будемо стояти поруч. Воно завжди має певні об'єктивні чи, скажімо, абсолютні показники. Абсолютними показниками є обсяг фінансування, це якщо ми говоримо про бюджетний дефіцит, і ми говоримо про об'єми постачання озброєнь і номенклатуру цих озброєнь. І вона може бути різною. І ми вже з вами переживаємо, на жаль, ну, цю історію і цю реальність останніх декілька місяців. Коли нам демонструють, власне кажучи, на рівні законопроєктів, що обсяг фінансування буде менше, це прямі бюджетне фінансування дефіциту державного бюджету, ну, плюс-мінус на 20% щомісяць. А з приводу військової підтримки, ми бачимо, як, допустимо, висловлювання з приводу відсутності можливості постачати 150-мм снаряди, так, бо за відсутності їх достатньої кількості. Ну, в випадку Ізраїля відбувається до певної міри, ну, теж постачання 155-мм снарядів, хоч і з військових складів, які безпосередньо знаходяться на території єврейської країни, да? Але тим не менше, вони є і вони передаються. Тобто питання в тому, знаєте, якою буде ця підтримка, да? А від неї залежить і досягнення, власне, тих цілей, які озвучує наше військово-політичне керівництво щодо, ну, досягнення деокупації, ну, в кордонах 91-го року і всі інші речі, ну, які пов'язані з реалізацією там такого концептуального документу, як формула миру Володимира Олександровича Зеленського. Ще стосовно підтримки, зараз прочитаю цитату вам. «Посилення спроможностей України напередодні зимового періоду» – це, власне, цитата за підсумками зустрічі Ллойда Остіна і Володимира Зеленського. Як, власне, можуть підсилити нашу спроможність в зимовий період? Дивіться, з цього пакету допомоги на 100 мільйонів доларів, які нам надали, там складно, якщо чесно, побачити засоби, якими можна посилити нашу енергобезпеку.
Ну, тобто, в цілому безпека – це ж поняття комплексне. Да? Передаючи відповідні засоби ураження навіть на передову, ну, є, ви мінімізуєте можливість їх використання, ну, засобів ураження ворога, да? Ну, по території, власне кажучи, України, яка не знаходиться безпосередньо біля лінії зіткнення. Водночас у нашому з вами стереотипному мисленні посилення енергобезпеки – це надання обладнання для оперативного ремонту. Це відбувається по лінії співпраці з Європейським Союзом, по довгостроковим договорам, які ми сподіваємося, що укладені, реалізовуються і будуть виконані вчасно в частині постачання трансформаторів і, власне, генераторів і іншого обладнання, яке необхідне на випадок надзвичайної ситуації. Але звужуємо завжди це поняття до систем протиповітряної протиракетної оборони. І в цій частині свої зобов'язання в останні декілька місяців і більш якісно, і більш ефективно виконує в першу чергу Німеччина. Ну, в пакетах допомоги від федеративного канцлера, та, чи федеративного уряду є засоби ураження як безпілотних літальних апаратів, так, власне кажучи, і в тому числі окремі елементи для систем протиракетної оборони, там, таких як «Айріс». Тому є розподіл відповідальності між нашими партнерами. Якщо ми в цілому говоримо, да, це не означає, що вони діють самостійно, тому що узгодженість дій, вона якраз і є наслідком, ну, фактично функціонування такого формату, як Рамштайн, де країни розподіляють між собою зобов'язання, пов'язані із наданням допомоги в залежності від сфери військово-промислового комплексу чи наявності того чи іншого обладнання, яке доступне в їхній країні. Але від Сполучених Штатів поки що ми, ну, не чули зобов'язань щодо постачання, допустимо, так, ну, щоб Геть просто нової батареї Patriot. Да? Ми скоріше чуємо про схожого характеру ініціативи від європейських країн. Тому для нас це одна складова, є інша складова, економічна, допустимо, про яку ми можемо теж говорити. Це, допустимо, співпраця з американськими постачальниками зрідженого природного газу, який контрактується польськими партнерами, відповідно, регазифіковується на польських терміналах. І в випадку необхідності, ну, попри те, що очільник «Нафтогазу» заявляє, що ми пройдемо цей опалювальний сезон на власних на газі власного видобутку, ну, надзвичайні ситуації. Пане Андрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я дуже вам вдячний за цю розмову. Ми обов'язково продовжимо про це говорити наступного разу, тому що дуже багато питань, які хотілося б обговорити. Я дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Вігірінський, політолог.